Рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Від сьогодні виконувати обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» буде депутат обласної ради Федір Барна. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Як розповів сам Федір Барна, про призначення він знав ще вчора. І коли йому запропонували, погодився. Я не планував бути директором аеропорту, але я займався плотно вже більше 2 років, займаюся розвитком нашого комунального підприємства. І тому, коли мені запропонували, я обдумавши, я зрозумів, що а хто, якщо не я, і це є можливість взяти під контроль процеси і не грабувати підприємство. Новий очільник комунального підприємства зазначив, що плани щодо розвитку аеропорту вже є, а отриманий сертифікат – це лише один з кроків до запуску аеропорту. Є плани, плануємо максимально зжаті короткі сроки, але розумні сроки. Отримати всі дозвільні документи, завершити роботи і завершити перемовини з авіакомпаніями, з перевізниками, організувати роботу, розвивати. Збільшувати пасажиропоток. До виконання обов'язків виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Федір Барна приступить вже завтра. За його словами, почне з зустрічі із колективом. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулось друге пленарне засідання 35-ї чергової сесії міської ради. За земельні питання депутати практично одностайно проголосували пакетом. А от на те, щоб визначитись, чи легітимне засідання, депкорпусу знадобилось 1,5 години. Попри те, що суд поновив на посаді міського голову Олександра Сінкевича, на сесії його не було. Він у відрядженні, пояснила секретар міськради. Взагалі ми зможемо тут працювати сьогодні чи не зможемо? Тому ставити ці питання стосовно затвердження порядку денного або виключення тих чи інших питань можливо після того, як ми з'ясуємо, а що у нас за процедурою, взагалі чому ми тут зібралися і взагалі чи повноважний у нас зараз склад і сесія. Депутатський корпус все ж таки визнав сесію повноважною. Головувала на засіданні секретар міськради Тетяна Казакова, яка заявила про наміри скласти свої повноваження. Я поставила Олександра Федоровича в звіт. Я оповістила Олександра Федоровича. Резолюцію я ще не отримала. Ось. Але тут має бути ще рішення сесії. В порядку денному 9 земельних питань. Це проекти рішень відносно надання згоди на відновлення меж земельних ділянок громадянам у Центральному, Інгульському та Заводському районах Миколаєва. Також депутати підтримали письмове звернення до міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Щодо безоплатної передачі об'єктів нерухомого майна, права державної власності відокремленого підрозділу Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Канашевича Сагайдачного. Миколаївське професійно-технічне училище «Морехідна школа». Цей об'єкт знаходиться за адресою «Морехідна 2». Також передати у комунальну власність міста депутати просять водну станцію на вулиці Робочій, яка наразі перебуває на балансі Київської академії водного транспорту. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Питання контролю за використанням бюджетних коштів обговорили на брифінгу. Виклики ефективності місцевих бюджетів та механізми їх подолання. Представники громадської організації поділилися результатами державного аудиту в 24 громадах України. Аудитори проаналізували, на що і в яких розмірах витрачаються кошти в громадах. Брали до уваги витрати у всіх сферах – від посадки дерев до великих ремонтів об'єктів інфраструктури. Робили це з допомогою програмно-цільового методу. Ось з радістю виявили, що механізми і виміри, і впливи вони є. Ось механізм виміру – це є такий бюджетний кодекс. Стаття 20 допускає, що всі бюджети міст обласного значення – об'єднаних громад. Вони повинні діяти за програмно-цільовим методом.
За результатами перевірки, перше місце серед 24 місцевих громад півдня та сходу України посіла Баштанська ОТГ. А от Миколаїв похвалитись гарними результатами не може. Перевіряючи, виявили факти дублювання функцій департаментами та управліннями, а також зафіксували розбіжність вартості однакових послуг у різних районах міста. Михайло Золотухін навів приклад з вуличними ліхтарями. Вартість встановлення одного в Інгульському районі та загалом по місту, а це витрати департаменту житлово-комунального господарства, відрізняється в десятки разів. Всі ці дані вказані в цільових програмах. Огромне просто реальні ли ті показателі цільових програм, тому що велике питання, чи реальні ці показники цільових програм. Держаудитслужба, яка проводила подібний контроль, Державна фінансово-аудиторська служба з нашої подачі проводила контроль департаменту ЖКГ. Вже тоді були аналогічні висновки, що незрозумілі формальні ці показники. Аудитори рекомендували керівникам громад, де знайшли такі порушення, зокрема і Миколаївському міському голові, створити робочу групу з питань демократичності, прозорості та ефективності використання бюджету. Вона й контролюватиме, на що витрачаються кошти громади. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 19 квітня, в галереї на Спаській відкрилась весняна виставка фіалок та кактусів. Учасники Миколаївського клубу «Південна фіалка» розповіла нашій знімальній групі про найцікавіші види квітів, які представлені в їхній колекції. Олена Колісніченко колекціонує фіалки 7 років. Каже, що саме завдяки простоті у догляді та різноманітності забарвлень ці квіти користуються величезною популярністю. Однак за своїми характеристиками фіалки значно відрізняються одна від одної. Фіалки є не тільки ті, які поширені. Є фіалки, які не вважаються рідкісними, а вважаються, що вони складно розмножуються. До таких складних фіалок відносяться химери. Так називається вид, який можна впізнати за наявністю на кожній пелюстці чіткої смуги іншого кольору. Ці двокольорові фіалки мають генну аномалію пелюсток. Саме через це їх важко розмножувати. Ця фіалка не розмножується, як ми звикли, з листка. Вона розмножується тільки пасинком. Дитинка, яка вирощується на стовбурі материнської рослини, щоб вона передала саме забарвлення самого сорту. Колекціонерка розповідає, що химери досить рідкісні та цінні рослини. Це той вид фіалок, якими цікавляться вже більш досвідчені колекціонери. А ось початківцям, каже Олена Лоза, до вподоби мініатюрні квіти, тому що особливого догляду вони не потребують. Воно виведено спеціально колекціонерами для того, щоб йому бути саме таким маленьким. Воно ніколи не виростає великим. Це його стандартний розмір. Насправді фіалки вважаються дуже вдячними рослинами. Вони відгукуються на людську турботу, пишним цвітінням. Єдине, потрібно трошки уваги. Олена представляє сьогодні на виставці близько 30 рослин, але вдома у жінки їх значно більше – близько 400 різноманітних сортів фіалок. Вона є постійною учасницею подібних виставок і каже, що кожного разу експозиції з квітами змінюють. Хизується, що сьогодні в її колекції представлений ексклюзивний вид фіалки. Це у мене в руках унікальна, достатньо в плані селекції. Це у мене в руках унікальна, досить в плані селекції фіалка, у якій яскраво зеленого кольору квітки. Ось, забарвлення квітки практично не відрізняється від забарвлення листа. Таких сортів в селекції досить небагато. Це єдиний вид фіалки у світі з таким насиченим зеленим кольором квітки. А також це єдина квітка цього виду, що представлена на сьогоднішній виставці. Поруч до уваги відвідувачів – кактуси, які цього разу розквітли. Колекціонери розповідають, що деякі цвітуть раз на 5, а то й більше років, інші – щороку, а буває, що квітнуть протягом 6 місяців. Скільки треба терпіння, любові, щоб от це все вирости? Стільки треба терпіння, любові, щоб ось все це виростити. І так це все було здорово. Я бажаю всім учасникам виставки та всім любителям, хто розводить квіти і займається цим, успіхів в розведенні. І щоб завжди у них все цвіло і в душі, і в горщиках. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Більше новин вже о 19:00, тож обов'язково дочекайтесь.